Я на той час працювала на льнозаводі під Несвіжем, і адміністрація заводу мені створила умови фактично хімії, коли ніяких агітацій, ніяких увогуле стосунків з робочим колективом, скажімо так, і єдині умови, з якими я могла, наприклад, відсутнічати на праці, коли там мені можна було, ось, це були позови у міліцію, у КДБ, у суд, у інші карні органи. У 2009-2010 годах, скажем так, з моїм уділом, з моєго якби почину у нас була забастовка у сувязі з реформами у льногаліні, коли наш завод якби страчував свою самостійність і переходив під керівництво Волошинського льнозаводу. Ми тоді вельми бунтувалися, і мене хотіли звільнити, але не знайшли за що. Завод був нерентабельним, і там справи вельми тяжкі були. Ось його у 2014 році зачинили, я, правда, тоді вже була в декретному відпочинку. І люди опинулися на вулиці, і ті жінки, які у декретному відпочинку, фактично так само. Ось, і коли я вже вийшла з декрету, я вийшла у нікуди, скажімо так, просто на вулицю.